собаки немає, так що не. Одного прекрасного дня приїхали і побачили, як у нас побило там вікна, хату, кришу. Калітку бачите, як пробило. Уголок так пробило добре, що. Этот самый, даже порубало забор. На этом самом. Не знаю, как у нас векно тут спаслося. Приходить і каже, ти кум бачив, там подарунок прилетів. Приходимо, там, ну, здорова така штучка. Ну, вже потім нам сказали, що тут торнадо є. Якщо хто-то був би, то, звісно, було у нас би. Осколки, що полетіли сюди, звісно, що воно не загорілося, ні диван не загорівся, нічого не загорілося. Не загорілося. Звісно, стрьомно сидіти. Прислухаємося, звісно, до кожного шороху, да. Як починають стріляти, краще слухати на вулиці будь і слухати, і дивитися, куди прилітає там, да. Да. І, ну, при можливості у нас підвал відкритий, ми завжди. Всі двері там відкриті, пригаємо, зразу це саме, ховаємося. Ці останні три дні більш-менш, ось видно, так трошки піддавили, там хлопці їх туди, в степи, то під село не прилітає, а то літало так на вулиці, слухаєш, як щось працюєш там на городі чи у дворі. Там же ж все ж... Це по двору ходимо, збираємо залишки цих подарунків. Ну, воно може, що глина, що? Явно, блін. Ну, це якраз так ззаді вас було так приход. Перший приход отут був. Да. Потім там вже в сусідки був, де знаю, і в койки теж другого сусіда. Оце все по кругу повністю яма. Ну, походу, мабуть, не міна. І десь глибина, десь от по коліна, десь отак. Це ви її вже пристосували? Та ми сховали, просто тут вбирали, все ж нас не було, позаростало, ну, треба ж якось возвращатися, так сказати, до мирного життя, і треба... Надо вбирати. Ті віконця поставили недавно, блін. Ота два назад. Да, тут пробило хорошо. Це наша батьківщина, тому що, да. Лучше, ніж вдома, мабуть, усі розкажуть, що немає, да, місця. Да. Своє тут прожив 50 років, все своїми руками, да. Ремонти всі, город любимо, ну, сад, ну, село, ну, наша батьківщина тут. Щоб сліп людям, ви, блін, аж туди десь залетіло. Бачите ж, осколки.